Сьогодні хочу з вами поділитися ідеальним рецептом тіста для вареників та пельменів. Цей рецепт я колись побачила в інтернеті і вже дуже довго ним користуюсь. Багато раз експериментувала з різним тістом, але це насправді саме краще. І так готуємо. Беремо миску, мірний стакан, він може бути любий. Я готую подвійну порцію. Одинарна порція – це десь 250 мл. Відміряю борошно по мірку 500 мл. Мені потрібно 3 стакани. Всипаю їх в миску. Далі в цей же стакан вбиваю яйця, додаю чайну ложку солі і наливаю 4 столові ложки олії. Трохи все перемішую і тепер наливаю теплу воду. Не гарячу, не холодну, а саме теплу. Вона має бути десь 35 градусів. Додаю до позначки 500 мл. Все перемішую та вливаю до борошна. І починаю замішувати тісто. Спочатку ложкою, а ще хочу додати, що мені найбільше подобається в цьому тісті. Що коли ви починаєте саме з ним працювати, то не потрібно вже використовувати борошно. Таким чином поверхня залишається максимально чистою. Тепер тісто викладаю на стіл і вимішую руками. В цілому замішую десь 5-7 хвилин. Тісто не буде ідеально зібране докупи, а буде ось таке, як показано на відео. Я розділяю на дві половини і кожну половину прибираю в пакет. Залишаю відпочивати десь на 30 хвилин. Ну ось і все, ідеальне тісто готове.